У справі про вибухи на складі боєприпасів під Ічнею торік і досі нікому не оголосили підозру. Про це повідомили у військовій прокуратурі Чернігівщини на запит Радіо Свобода. У відомстві заявили, що триває розслідування за статтями диверсія і недбале ставлення до військової служби. Причину детонування боєприпасів досі не встановлено. Адже судово-хімічна та пожежно-технічна експертизи ще не завершені. Так само, як не визначено суму збитків.